Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу поділитися додатком, який я використовую для догляду за орхідеями. Так як в мене є багато орхідей, я собі спростила життя таким додатком. У мене вже є відео про додаток для рослин, який я використовувала в тому році. І кому цікаво, хто новичок, хто підписався на мій канал і не переглядав те відео, я його залишу в коменті до цього відео. Кому цікаво буде, зайдіть перегляньте, там більш технічно, так я розказую, що робити для того, щоб це було для вас легко і просто. Поливати велику кількість своїх рослин. У мене був ось такий додаток, він мене влаштовував до тих пір, поки не наче викидувати мене відтуди, і я вирішила собі встановити інший. Ось такий додаток, який мене повністю на сьогоднішній день влаштовує. В ньому можна додати фотографії, в ньому можна зробити нагадування, нагадування про полив. Також можна зробити перечень такий, перелічити, яка дата, коли, чим я поливала. Це також допомагає мені в рослинах, так як у кожної рослини свій полив. Якісь рослини швидше просихають, якісь довше. І важко запам'ятати, яку рослину, коли ви чим обробляли, поливали. Тож, хочу сьогодні показати, що одна з вант в мене дала гарні результати по нарощуванню коріння. І я бачу, що 8.05 я її обробляла цирконом. Більш всього, я думаю, що це саме циркон спрацював. Ось. В тому році циркон спрацював мені для цвітіння. Він допоміг мені ось цю ванду заквітнути. І я дуже в надії, що, можливо, і ця орхідейка в мене також заквітне в цьому році. А поки що хочу показати снім. Ось ми вже в мене в кімнаті. Працюю з уволожнювач. Так стоїть моя вандуся. Там зверху ще три. І ось так ось себе почувають мої квіточки на стоїчці, яка біля віконця. Ну, сьогодні я хочу розказати про цю вандусю, показати результати. Значить, я її пересаджувала, хто мене дивиться, на корягу, злякалась, пліснявий, і пересадила її в ось таку пластмасову таку тарілку. Це тарілка з-під мультиварки, як для пароварки. Ось цю тарілку я застосувала, прикріпила ось так ось на железячку, з котрою вони продаються, і так посадила. Тож, гляньте, яка краса. Чому ось такі відгалуження пішли з старого кореня? Ну, прям супер-пупер. Продовжує ріст коріння знизу. Вона вже так гарненько його виростила. Тут ще ось так, що вона ростить вже так чимало. Хто за мною слідкує, той я показувала, дивилися, як класненько вони розвинулися. Ну, ось ці бульбаши, ну це просто супер-супер. Дивіться, один, два, три. І тут, по-моєму, теж десь начебто бачила. Ну, ось так воно в мене росте. Поки що я не бачу. Ось, дивіться, також поки що я не бачу на цвітіння, на натяків, але дуже хочу, щоб воно заквітнуло. Ось так воно буде квітнути таким гарним рожевим кольором. Так воно називається. Ну, дуже в надії на те, що після корінців, після нарощення коренів, воно дасть мені цвітіння. І хотіла дізнатися, ви також ходите біля своїх орхідей і говорите, ну коли вже, коли? Бо я завжди так роблю, я підходжу і кажу, ну коли вже, коли заглядаю там всередину.
Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.